Юлія Тимошенко вже задала нашу спільну постанову про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, про встановлення мораторію на підвищення тарифів, про звільнення наглядової ради «Нафтогазу» і про повернення всіх мільярдних коштів, які вони собі виплачують, до державного бюджету. Уже пройшли всі терміни, які дають можливість розглянути цю постанову в залі. Ми наполягаємо на тому, щоб це рішення було розглянуто і щоб ми зупинили грабіжницьку політику влади, коли грабують людей, виставляють рахунки за борги, яких люди насправді не мають, незважаючи навіть на лічильники, людям пишуть від фонаря платіжки, що беріть, платіть борги. Уявляєте реакцію сім'ї, яка на всьому економить. Людина, яка спить під трьома одіялами, відключає той газ, щоб зекономити, а їм виставляють борги, за які вони не платили. Цю несправедливу грабіжницьку політику треба припинити. І ми наполягаємо на тому. 30 секунд. І ми вимагаємо, щоб це рішення було розглянуто. І парламент прийняв відповідальну постанову про зниження цін на газ. Не зробите це сьогодні. Я зроблю це після виборів.